У 39-й гімназії, яка у такому статусі відпрацювала перший рік, влаштували символічне свято для 22 випускників-дев'ятикласників. Сьогодні вже зранку схвильовані і батьки, і дев'ятикласники завітали на наше шкільне подвір'я. Ми їх сьогодні відправляємо у велике життя, бажаємо їм наснаги, бажаємо, щоб збулися всі їхні мрії, сподівання. Майже всі вступають до коледжів. Ну, тільки Дарина, вона казала, що буде йти до 10 класу, а усі інші йдуть у коледжі. Якщо хтось не поступить у коледж, то йдуть вони у училища, де будуть навчатися за обраною професією однаково. У нас багато тих дітей, які хочуть стати поліцейськими, і дівчата, і хлопці. Я хорошистка, сподіваюся вступити в подальші навчальні заклади, досягнути своєї мети і просто жити щасливо. Я сьогодні тут, тому що... Я сьогодні тут, бо моя сестра – випускниця 9 класу. Я – випускник 2013 року. Тоді ще школа була 1-3 ступенів, у нас був 11 клас. Я дуже вдячний цій школі за такий великий багаж знань та духовну поживу, яку вона мені надала. Завдяки школі я вступив до Харківського юридичного університету імені Ярослава Мудрого, закінчив магістратуру і, звичайно ж, перші сходинки – це тільки завдяки вчителям школи номер 39. На вулиці Запорізької гімназії номер 8 сьогодні не було чутно останнього дзвоника. У навчальному закладі замість нього провели свято класної родини. Діти 4 класу сьогодні співали пісні та танцювали. Для мене таке свято дуже цікаво. Мені подобається, коли ми збираємося всі класом, показуємо свої здібності. Я дуже радий, що закінчився 4 клас, і ми перейдемо в 5. Що будеш робити влітку? Я поїду на море. А у 9 А класі для дітей класна керівниця Ірина Тимчура провела різноманітні ігри. Ми грали в ігру. Треба було написати на картинці самі такі воспоминання, які запам'яталися за ці 9 років, і грали в гру «Мікрофон». Я вважав, що ми підемо кудись гуляти з класом, у нас буде гарна лінійка, у нас буде ленточки будуть, що ми зможемо поїхати в ресторан чи кафе, а не в класі будемо це сидіти і празднувати. Головне, що ми в кругу наших однокласників, які для нас вже за 9 років стали, можна сказати, рідними. Я планую піти в 10 клас в іншу школу. Я тільки прийшла до цієї школи, але я закохалася в неї, скажімо так. Я дуже мріяла про дружний клас, який залишить якесь гарне враження про себе. Мені сподобалося дуже вчителі. Я буду йти до 10 класу, і мені дуже хочеться, щоб всі ці люди пішли разом зі мною. Сьогодні остання зустріч, бо, на жаль, далі наші діти йдуть в інші навчальні заклади. У нас так трапилося, що ми з ними з 8-го працюємо, як класний керівник з ними. Але за ці 2 роки, дійсно, і вони мене багато чому навчили, і я в них вкладала свою душу, любов. Тому, звісно, жалко з ними розлучатися. Директорка гімназії Ірина Бірюкова розповідає, по закінченню навчального року біля школи для випускних класів раніше проводили традиційні лінійки. Але у зв'язку з карантинними обмеженнями цього року вирішили обмежитися заходами у класах. По-перше, що безпека дітей – це найголовніше. Здоров'я дитини і життя – найголовніше. Тому ми вирішили провести родинні класні години підсумкові. В кожному класі, розпочинаючи з 1 класу і до 11-го, це були такі родинні свята, де були проведені квести, де були проведені вікторини, де цікаві такі побажання, такі цікавинки для дітей. Рішення прийнято, спільне рішення з педагогічним колективом, з батьківської спільноти. Тому наші діти будуть навчатися з 1 класу, в майбутньому по 9 клас. У нас дуже багато є таких профільних ліцеїв, де дитина може себе знайти. Це і Запорізький зараз ліцей номер 7, це Запорізький ліцей номер 6, це Запорізький ліцей 107.
Загалом у Запоріжжі 118 закладів середньої освіти, в яких навчаються 68 тисяч школярів. З них понад 5 тисяч закінчили цьогоріч 9 класи і понад 3 тисячі – 11. Дар'я Пасічник, Наталя Чекулова, Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.